17 година. Лавіка є? Є, Сані, є. Перекличка завершена, стартап-шоу починається. І ми дізнаємося про соцмережу, яка буде, можливо, популярніша за Facebook. Фотопроект о том, як далеко можна уїхати від дома. І розумні кнопки. Будемо починати, до речі, якраз про вбивцю Фейсбука. Постіть фотографії – одно діло, а постіть відео свої з длиною 30-60 секунд, говорять, це мега круто. Я, чесно говоря, ще поки що не зарегістрирована там, але, тим не мені, зараз полагають, що соцсеть Flipagram, вона покорить всі рекорди і затмить навіть суперсоцсеть Фейсбук. Представьте собі, а все тому, що за рік Flipagram набрала 30 мільйонів активних пользователів. А для сравнення, кстати, давай вспомнить, Facebook сколько там собрал? Ну, это саме таку суму, але за 3 роки. Якщо казати про той самий Snapchat, то 2 роки знадобилося. А тут вже, ну, просто все це збільшується, збільшується. І за рік соцмережа збирає таку кількість людей. А що буде далі? Можливо, якраз ця соцмережа стане справжньою вбивцею Facebook та інших соцмереж. Подивимося і побачимо. Сміливі арт-проекти, дивовижні винаходи та інтернет-тренди з усього світу. Все це чекає тебе далі у стартап-шоу з Нескафе 3.1 на М1. Итак, кнопочки. Сейчас о них. Друзья, да только подумайте, кнопки могут в нашей жизни так много всего облегчить и нам многому... В особенности Ctrl-Alt-Delete. Да, и нас многому, так сказать, проучить и приучить. Дело в том, что шведский стартап Flip выпускает умные кнопочки, необычные, которые помогут пользователю во всех, в любых жизненных ситуациях. Дело например, в том, что... вы устанавливаете их на пульт, и таким чином, натискаючи на эту кнопку, можно запрограмувати ее, чтобы в телевізор або щось інше. Ця кнопка може знаходитися не тільки на самому пульті. Ви можете розташувати її просто на своєму гаджеті. І таким чином програмувати, наприклад, декілька функцій на одній кнопці. Не тільки, наприклад, викликати таксі, але й одразу ще піцу замовити собі. Звонить кому-то, делать селфи, в конце концов, включать, выключать свет, может даже кормить животного, в случае, если у вас сейчас есть уже установлен умный дом, и вы можете без проблем пользоваться кнопочками и делать что угодно, ну, кроме как, не знаю, обнять она вас, увы, не сможет. И подсказочка, что такая кнопочка может работать аж 5 років без подзарядки, ну, это достаточно. А еще, кстати, стоимость одной кнопочки будет всего-то $27, но вы не забывайте, что вам придется, помимо этого всего еще установить приложение, работать со своим смартфоном, значит, он у вас должен быть. Mm-hmm. Все в мире не просто так, из кнопочек гармонию не построить, в конце концов. Ну а далее, push the button, и приходим до наступной суперновини, виявляється, о, це якраз твоя професія, це цікаво, це психологія, це парочка закоханих, яка взяла і вирішила зайнятися цікавим фотопроектом. Отже, пара з Йоганнесбурга, Північна Африка, веде незвичайний фотопроект, вони просто взяли і звільнилися з роботи, и распашили свою арт-мандривку. Дело в том, что после того, как они уволились с работы, они решили делать некие фотографии, которые будут показывать и быть вообще в семейном архиве таким главным, знаете, изюмом семьи. Ребята начали путешествовать, и чем дальше они отъезжают от своей страны, от своей земли, от родного дома, они фотографируются с фотографией в количестве километров, насколько далеко они находятся от своего дома. Так, вот. Тобто вони надрукували табличку, показують її, і за 9 місяців вони об'їздили багато-багато країн, серед них 4 континенти, і взагалі-то 12 країн і 40 міст. І, звичайно, що показали, де вони знаходяться. За ними слідкують фоловери, спостерігають, звичайно, у них своя база шанувальників, і таким чином вони стали вже популярними. І мені здається, що це перетворить у майбутньому стартап, тому що 100% якісь бренди будуть залучені до цієї події, до цієї активності. А я уверена, що ми з тобою можемо зараз піднімати мнимые таблички и говорить о том, сколько у нас секунд остается до завершения, и давай все же в конце концов лише помним, хвилина, что тому час пригадать, что мы сегодня спілкувалися с основными бренду Тютю, які розповідали про Air Skirt. Эти юбки очень здорово смотрятся под любую одежду, под свитшоты, под блузки, под футболки, под кардиганы, под уги, ботинки, брутальные кроссовки. Мы перемерили их подо все, они смотрятся обалденно. Мы выясняли с нашими умными, сообразительными и красивыми звездами, что означает слово «насекомить», как они его понимают вообще. Насекомить. Насекомить? Насекомить – это так подтараканивать, подкузнечивать. Это маньяк насекомых. Унижать, унасекамливать, разбрасывать
крошки вокруг себя. Як відомо, майстри церемонії вриваються до ефіру безцеремонно. І якраз ви їх бачили. Це містер Сані та Лавіка. Завтра у 14, 15, 16 та 17 ми збираємося тут і будемо надавати вам свіжі ідеї, емоції. І пригласим вас на танець інноваційних технологій стартапів всього міра. До встречи завтра.